Робочий візит на Закарпаття лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко розпочав прес-конференцію для журналістів. В першу чергу політик торкнувся президентських виборів, а точніше змін, які повинні відбутися. За словами Анатолія Гриценка, їх потрібно розпочинати з верхівки влади, а саме внесення до парламенту чіткого та зрозумілого законопроекту про імпічмент президента, скасування депутатської недоторканності, про яку йде мова вже не перший рік, а також правова можливість відкликання народного депутата в разі його незадовільної роботи. Якщо президент відвариться на такий крок, і реальне скасування недоторканності з депутатів. До того не буде, коли президент тримається за крісло, а хоче, щоб депутати були позбавлені недоторканності. Це не працює, а так спрацює. Тому друга ініціатива – це реальне скасування недоторканності з депутатів. Не повинно бути в країні жодного посадовця з індульгенцією на кримінальні злочини. Третє – це простий, ефективний механізм відкликання депутата, якщо він чи вона не працює або порушує Конституцію. Не працює – це означає, не ходить на засідання, не голосує, не працює в комітеті. Інша сторона медалі – це продовження реформ, які сьогоднішня влада дала обіцянку українцям та західним партнерам втілити в життя. Однак до сьогоднішнього дня не змогла виконати. Мова про корупцію – ключовим фактором, в боротьбі якої повинен стати врешті створений антикорупційний суд. Створили чимало антикорупційних органів, але вони займаються спортивною риболовлею. Піймали, подивилися, риба жирна, відкупилася і пішла далі. Де зразу Сіров? Де Розенблат? Де Поляков? Тому нова влада повинна забезпечити насамперед справедливість. Суд, який захищає надійно. Перше – права, друге – свободи, третє – власність людини. Важливу роль політик приділив миру на сході України. Сьогоднішня влада не змогла виправдати сподівання українців. Війна продовжується і щодня на фронті гинуть військовослужбовці та мирні жителі. Зупинити кровопролиття Анатолій Гриценко вважає можливим тільки за новим сценарієм, оскільки мінські домовленості себе не виправдали. Над його розробкою сьогодні працює його команда разом із іноземними партнерами. З нинішньою владою міжнародна спільнота не буде підписувати жодних мирних планів. Мінськ не працює, зараз є інші пропозиції, і в їх підготовці, в тому числі, я беру участь, оскільки це, хоч ми в опозиції, але це наша країна, і мир потрібен всім нам, не тільки владі, бо часом владі потрібна війна для того, щоб торгівля на крові, вона списує дуже багато. От. План, як це робити, він вже є. Він є на столі і в Порошенка, і в Путіна, і в Макрона, і в Меркель, і в Трампа. Там є ті пропозиції, які ми напрацювали по миротворчій місії. Та загроза національній безпеці криється не тільки у військових діях. Масова міграція українців за кордон в недалекому майбутньому може призвести до непередбачуваних наслідків. Саме тому Анатолій Гриценко бачить протидію цьому у створенні нових робочих місць. І це повинно відбуватися не в економічних розрахунках, за якими в житті нічого не відбувається, а в реальних діях із залученням як вітчизняних, так і іноземних інвестицій, які повинні стимулювати насамперед влада.